Регіональна першість на Кубок благодійного фонду «Надія» з рукопашного бою була започаткована у листопаді 2014 року. І з того часу ці змагання викликають неабиякий інтерес у спортсменів. Соревнования проходят при поддержке трудового коллектива шахта управления «Покровская». К нам приехали спортсмены из многих городов нашего региона. Мы всегда рады принимать у себя такие и проводить такие соревнования. Ну и хотелось бы пожелать всем участникам и спортсменам, конечно же, победы в нашем турнире. Популярність рукопашного бою з кожним роком зростає, а рівень професійної майстерності учасників підвищується. До Покровська спортсмени приїжджають завжди охоче, бо умови проведення змагань на базі ФСК «Олімпійський» чудові. Я хотів би виразити благодарність людям, які організовують такі соревнования. Повірте, що ми можемо зараз говорити про те, що времена тяжелі, там, легкі чи не легкі. І це саме головне. Головне те, що люди не сидять на місці, не займаються. І ще повторюю, слово «надежда» закривається в цьому смисл нашої житті. Я хочу виразити свої власні слова благодарності цьому фонду, тому що вони вже кілька разів проводять такий турнір. Цього разу за звання найкращого боролись 115 бійців віком від 6 років – з Костянтинівки, Слов'янська, Краматорська, Лиману та Мирнограда. Покровськ представляли вихованці секції рукопашного бою ФСК «Олімпійський». Команда ФСК «Олімпійська» представлена в количестве 30 спортсменов. Это здесь очень много новичков, которые первый раз пробуют свои силы здесь, именно на этих соревнованиях. И также спортсмены, которые неоднократно уже принимали участие в соревнованиях. Мы надеемся, что команда Покровска удачно выступит, покажет хороший результат. Ребята очень долго и плодотворно готовились к этому, настраивались. Змагання тривали одночасно на двох татамі. На одному з них зустрічали спортсмени молодшої вікової категорії, на іншому – більш досвідчені бійці. Всі боролись за пекло, намагаючись довести, що гідні отримати звання переможця. Я приїхав з міста Мирноград рукопашний бой, тому що мені більше подобається цей вид спорту. Ну, рукопашний бой, в ньому присутствують різні види, єдиноборств. Це краще, ніж ММА. Ну, як? Проявляється виносливість, ловкость. Рукопашний бой – це спорт мужчин 100%. Как бы, ти займаєшся, тренуєшся, совершенствуєшся і в итоге отримуєш победу. У нас хороший зал з всіма можливостями. Ми можемо як бити мішки, як займатися спаррингом. У нас м'які, удобні мати. Іноді люблю на них відпочивати, але відпочинок – це після тренування, в кінці сама. У нас є всі умови для того, щоб займатися і становитися сильніше. Боролись цього дня на татамі не лише хлопці, а й представниці прекрасної половини людства. Я з міста Мирнограда вибрала спорт такий, тому що люблю спортивні соревнования і боротьбу теж люблю. Я з міста Покровська, спортивного клубу «Барс», тренер Артем Миколаевич Пятихатко. Пошла іменно на рукопашний бой, щоб для самозащиты, для саморазвития, чтобы, даже не знаю, чтобы лучше лично себя чувствовать, чтобы достигать чего-то. Активно підтримували спортсменів їхні батьки – бабусі та дідусі. Рідні із захопленням спостерігали за розвитком подій та підтримували своїх дітей. Вважаю, що це необхідно, проведення іменно таких мероприятий, таких соревновань. Поболіти прийшла за сина Бішуля Романа. Всім удачі, всім заняття призових місць і всім хороше настроєння. Ми з Константинівки. Ми перший раз. Дуже хвилююсь. Зараз моєму дитину виходити, тому я дуже хвилююсь. От син. Уже виступив один перший раз. Виграв. Чекаємо другий бой. Впечатлення. Готовились. Усі переможці турніру отримали від благодійного фонду «Надія» медалі, грамоти та солодкі подарунки. За підсумками ж змагань, перемогу вибрала команда ФСК «Олімпійський», завоювавши 34 медалі, з яких 14 золотих, 13 срібних та 7 бронзових.